я колись сказав про те, що вулицю Богдана Хмельницького ми маємо здати до Дня міста, як мене запевнили підрядники, наші комунальники. І коли ми визначалися на оргкомітеті, коли ж все-таки має бути День міста, або 8 числа, 8-9 на вихідні, коли дійсно згадка є про місто, або 1-2, коли це записано положенням, я розумів, що для Богдана Хмельницького краще пізніше для вулиці, але для чернівчан, для наших гостей краще раніше, тому що більше вірогідніше, що буде нормальна погода. Працює оргкомітет, є цікаві пропозиції, нас скоро, скажімо так, ми вже оголосимо план і перелік заходів. Ніхто не ставить завдання встигнути будь-якою ціною в ущерб якості. Да? Ведуться роботи, є певні проблеми по всій Україні сьогодні з залізничним транспортом для перевезення сипучих матеріалів, тобто щебінь, гранвіців, пісок. Ну, є проблеми, транспорт весь задіяний в постачанні вугілля, але так, з боями по блату десь вибиваємо необхідні матеріали. Тобто, я думаю, що якщо не підведе сильно погода і постачання матеріалів, то мають закінчитися.